Я люблю своє місто, я люблю Кременчуг. Я кременчужанин. Ми кременчужанин. Ми кременчужанин. Я кременчужанка. Я люблю свій город, я кременчужанка. Ми кременчужани. Ми кременчужанки. Ми кременчужани. Чужани, вітаю. Сьогодні ми на порозі художньої школи, а саме в класі, де зараз працюють дітки, а саме група Інни Мосієнко, відомої кременчуцької художниці. Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи складно взагалі працювати от з маленькими дітьми? Адже це молодша група, так? Це молодша група, але ви знаєте, вік зовсім не має значення. Я загалом маю таке відношення до маленьких дітей таке ж саме, як і до великих. Тобто я з дитинства сприймаю людину як цілісну особистість і не вважаю за потрібне робити якісь за допомогою купюр якісь пояснення іншого плану, ніж я роблю для дітей більш дорослої вікової категорії. І з дітьми працювати легко будь-якого віку, бо вони сприймають творчість артистично, натхненно і з відкритими очима. З ними дуже приємно спілкуватись і вчити їх теж приємно. В художній школі скільки ви вже працюєте, скільки ви вже ділитеся із дітьми своїм талантом і скільки зараз груп в художній школі? В художній школі я працюю 14 років, на посаді заступника директора вже 5 років. Це так доволі такий великий термін. Діти у нас навчаються в класах, яких є кількість 33. Це враховуючи два філіали, який один на Раковці розташований, а інший на Молодіжному. Зараз ми в такому товаристві дітей, які малюють. А з чого розпочався ваш шлях, саме художній шлях? З чого він розпочинався? Ну, це така штука, всі діти малюють. Цього не можна відняти, не кожен стане якимсь там Кандінським чи Ван Гогом, але малювати люблять всі, як тільки можуть тримати в руці олівець чи пензель. І я малювала так в зошити всілякі такі сукні, дизайнерські, і 17-18 сторіччя, якісь там пантофлі до них, там шляпки. Це так у мене було там кількість селена цих зошитів з усякими такими намальовками. А в першу студію, коли я попала, кожен раз додому приходжу, мама каже, що ти малювала? Я кажу, ворону, там було таке опудало ворони. І так, знаю, півроку, ворону, мама, та скільки ж ти можеш, ту вже ворону? Я кажу, та вона різна, вона то боком, то передом, то з чашкою, то з грушею, але весь час ворона. Мама каже, та це якась чепуха, кидай цю, будемо іншу шукати. І ми оце знайшли художню школу, але я виросла в іншому місті, в Херсонській області, тому не в цій школі я навчалась, але багато хто з наших викладачів закінчив цю школу і повернувся викладати сюди. А як вас доля пов'язала з цим містом, саме вашу творчість і вас особисто? Тут таке склалося, я за фахом архітектор і вчилася в Полтаві. І ми багато років мешкали в Полтаві, але мій чоловік з Кременчука, все дуже так проза життя. І за чоловіком до Кременчука повернулася і тут розпочала ще одну нову сторінку свого життя. Звикати до інших міст трошки якось марудно, так ти придивляєшся, не твоє це місто. Але життя, воно вносить такі корективи, і ти бачиш такі плюси, яких у тебе не було дотолі. Наприклад, це Дніпро з затоками, плавнями, це така нескінченна фантазія якась води, суші, дерев, засохлих, живих. Я люблю дуже ночівнів, по цим затокам влітку ми з чоловіками, я фотографую все, так подорожуємо трошки, я все обожнюю, ці наші дніпровські плавні, це така краса.
зараз діти малюють місто майбутнього, хтось, можливо, малює саме Кременчук. А Кременчук, яким ви його побачили, от саме коли вперше сюди приїхали? Мене дуже вразило чистота міста. Тут дуже гарно прибирають, тут слідкують у всі сезони за те, щоб людям було затишно на вулиці. Тут нема повних баків з мусором, тут прям миють і метуть вулиці, тут зелено, охайно. По великому рахунку, величної архітектури в Кременчуці немає. Але це все діло наживне. І я знаю, що тут був на площі Леніна храм, який будував видатний архітектор італійський Кварнегі. І, мабуть, якщо б цей храм поновити, це було б дуже добре для міста. Чи пам'ятаєте ви свої перші роботи вже як художниці, от коли ви вже для себе зрозуміли, що ви такий художник, що ви будете йти цим шляхом? Якими були ваші перші роботи? Я така людина дуже чутлива до вібрації якихось і людських, і природних, і настрою. І я можу з великим натхненням писати роботи, впадати навіть в якийсь такий стан, нібито транс. І ти коли малюєш, ти відчуваєш невід'ємний дотик до всього, що є зараз. Тобто це і природа, і космос, і люди, і тварини, і якийсь спокій і неспокій. Моя одна із перших робіт, яка була і одна із перших, яку я робила в техніці олійного живопису, і та, з якою мене вперше відібрали до Союзу, я її подарувала нашому музею. Тому що ця робота для мене знакова, вона називається «Човни плоди дерев», і я цю роботу, як свою першу таку роботу живописну, я її пам'ятаю, і вона для мене в цьому сенсі дуже дорога. Скільки часу ви присвячуєте одній роботі? Чи це залежить від складності, чи від натхнення? Наприклад, Сальвадор Далі, коли їздив кудись в подорожі, ходив до музею, він казав, я знову працюю, я в такому-то музеї. Тобто я працюю постійно, я обмислюю це все, я передивляюсь якісь нові твори, я дивлюсь напрямок, куди рухається сучасне мистецтво. Я люблю подорожувати, а там це в пріоритеті музеї. Музеї, виставкові галереї, бо я цим живу, це мені дуже, це моє. Можливо, є якісь роботи з історією? Знаєте, як то буде мені років 95, я скажу, а ото було з цією роботою, поки що такого нема. Так як ви працюєте в багатьох техніках, і техніки як такої улюбленої у вас немає, бо ви постійно в розвитку. Я можу не звертатись до батіку, наприклад, і 2, і 3 роки. Вийшов час якийсь, стало цікаво знову, я повертаюся до тієї роботи. Тож перо це класна техніка, я її обожнюю, але вона дуже така довготривала в часі, не завжди є час. Тому акварель зараз це такий мій фаворит. Так як вас уже можна вважати, цілком можна вважати кременчужанкою. Адже ви тут і творите, і проживаєте, і навчаєте дітей. Яке минуле цього міста, яким ви його пам'ятаєте, коли от приїхали саме в Кременчук, і станом на зараз? Чи бачите разючі зміни і в чому вони? Ви знаєте, місто – це такий організм. І він дихає, він набуває розвитку, він затихає. Це такі і приливи, і відливи. Я як архітектор, я прискіплива. Мені хотілося б єдиного якогось стилю в будинку, щоб не було там 4-5 магазинів і всі різні в одному будинку, щоб якось трошки це об'єднувало. Бо я подорожую частенько і за кордоном навіть не дозволяють міняти вікна в будинку, щоб не було цієї розбіжності, цього ритму, який скаче по вікнам. Але я люблю Кременчук, я кожного дня їжу через міст, я бачу Дніпро, його енергію, я бачу
ці далі, коли небо стикається з землею, ці синіваті дерева. Це мені дає якусь наснагу на цілий день. І ввечері такий релакс. Хоп, і назад. І центр міста у нас прекрасний. Якщо отак от помріяти, так, то з точки зору вас як художниці, намалюйте таку візуалізацію майбутнього Кременчука. Було б дуже гарно відновити якісь старі будівлі, тримати їх в належному стані. Багато зелені хочеться, щоб було в місті, і щоб ця зелень була різна, і щоб була і декоративна оздоблення міста зелене, і гарні парки, і щоб їх не зменшували територію парків, бо нам конче потрібні ці парки. Можна зробити нові парки на тій стороні за мостом, впродовж дамби, там чудові такі лісосмуги, там явори ростуть. Там якщо прибирати і туди послати групу з мішками, або навіть студенти чи школярі випускних класів, там можна так вичистити, зробити декілька мощенних доріжок, там такий релакс, там повітря, там краєвиди, там сухі плавні, там дуже гарно. Якщо б трошки покращити зелений устрій міста, це було б навіть найкраще. Дякую вам за діалог, дякую вам за вашу творчість, за те, що ви творите на благо свого міста. І я сподіваюся, що це все буде продовжуватись і виливатися в нові шедевральні роботи. Дякую вам. Дякую вам велике. Ну а ви любіть своє місто так, як люблять його герої нашої програми. Якщо у вас є непересічна історія праці на благо рідного міста, приходьте. Телебачення «Візит» відкрите до спілкування. Зустрінемось уже наступної середи на телеканалі «Візит». Я кременчужанка, і город саме лучший мені. Я люблю свій город, я кременчужанка. Ми кременчужани. Я люблю своє місто. Я кременчужанка, я люблю свій город. Я кременчужанка.